Особливе місце затишку та смачної кави. Інклюзивна кав'ярня, яка розташована в історичному центрі Чернівців, готується до річниці з дня створення. Про найбільші виклики та досягнення команди дивіться в репортажі моєї колеги. Сюди можна втекти від метушні та випити горнятко кави зі смаколиками, а ще попрацювати з ноутбуком чи прочитати книжку. Затишна інклюзивна кав'ярня в серці Чернівців готується відзначити першу річницю з дня створення. В закладі немає цін на продукцію, адже це соціальний проєкт Карітасу Чернівецької єпархії. Тут пригощають за донат на свій розсуд. В кафетерії стажується молодь з ментальною інвалідністю. Звичайно, що розуміючи про те, що якщо діти з інвалідністю соціалізуються, а молодь, наприклад, вона залишається поза суспільством, певні такі ізоляції. Тому виникла така ідея, щоб створити платформу, де не лише можна спілкуватися, де не лише можна розвивати і соціалізувати дану молодь, а ще набувати професійних навиків для подальшого працевлаштування. Так зародилася ідея створення інклюзивної кав'ярні. Керівниця проєкту зауважує, цей простір покликаний, аби зламати рамки суспільних шаблонів. Ми долаємо стереотипи, ми долаємо особливо такий психологічний стереотип, тому що люди інколи не розуміють, так, чому, що це за таке місце, чому у нас немає цін, чому у нас є, перебувають люди з інвалідністю, так, і ми долаємо певні стереотипи, ми розказуємо. Це один така основна наша місія. Зокрема, для молоді заклад – це своєрідна терапія, місце нових захоплень та здобуття професійного досвіду. Діляться батьки, що пропадає певна агресія, що вони чекають того самого чергування, що вони стають зранку, кажуть, мама, я йду сьогодні на роботу, бо в них вони рахують це як робота. І коли є постійні відвідувачі, які заходять і купляють у нас каву і кажуть, привіт, Ярослав, привіт, Ігор, привіт, Максим, побачити те щастя в очах цих дітей, молоді, ну, я не знаю, це настільки надихаюче, і я думаю, що це теж основна така наше завдання. Розпитуємо Ярослава про однорічний досвід стажування баристою. Хлопець каже, особливо приємно, коли зал заповнений, адже інколи відвідувачів вкрай небагато. Робота чудова, мені все влаштовує. Відвідувачі, ну, як то кажуть, день на день не буває, але якщо заходять, то це добре. Мої обов'язки ходять – це не просто варити каву, а ще й перебирати і робити так, щоб це приміщення було охайним. Зізнається, на те, щоб освоїти кавовий апарат, знадобилось трішки часу. Напевно, саме найважче – це варити каву першим ділом. Да. Чому? Ну, тому що треба, по-перше, рахувати, щоб не переварити ту каву, а по-друге, це збивання молока, це теж важка процедура. Проте зараз юнак вже впевнено володіє технікою. Розповідає нам про нюанси створення гарячого напою. Спочатку треба намолоти каву, потім треба пропустити воду, потім треба нажати кнопку «Старт», рахувати до 25, потім збивання молока – це першим ділом пропустити пар, а потім вже збивати молоко. Аромат пробуджує апетит і у нас, тож ми вирішуємо зробити замовлення. Ярослав пропонує до кави випічку з асортименту. Більше порадити до кави. Випічка. Це у нас є круасан з шоколадом, свіжі, штрудель з вишні, круасан з кукою і зі шпанатом. Можна доділати і випічку. Ви присідайте, я... Вже за декілька хвилин очікування філіжанку принесли за наш столик. В кав'ярні вже розпочали приготування до дня народження закладу. Молодь виготовляє крафтові прикраси, які планують продати на святковому ярмарку, та випікають печиво, аби пригостити відвідувачів. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.